Салям алейкум, вітаю! Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби дізнатися у українців, чи планують вони виїжджати з країни, коли відкриють кордон. Я люблю Україну, мені подобається тут жити, мені подобається ця мова, культура. Я своє майбутнє пов'язую з українською мовою, скажімо так. А в принципі, тут вона найпотрібніша. Я планую залишатися в Україні. Я завжди хотів спробувати за кордоном себе, тому що в мене професія така акторство. Я хотів спробувати себе там, не знаю, десь на Заході, може в Канаді або в Америці. Але це так, мрія. Дивіться, я вам скажу більш того, я вдвічі вже виїжджав, щойно повернувся за кордоном з робочою поїздкою. У відрядженні був і тільки виїжджав, відразу хотів назад додому. Тому перше, куди я поїду, не за кордон, але додому, це буде Крим. Да ні, ми тут вже 2 роки і сподіваюся, що війна скоро закінчиться і все буде добре. Я за себе кажу, я тут нікуди не планую поки. Помагаю, стараюсь, вірю, надіюсь, поки так. Але якщо чесно казати, то навколо багато людей, все більше і більше з кожним днем, людей-хлопців, молодих, які все частіше говорять про це. Про те, щоб навіть не чекати перемоги, а зараз їхати з країни. Я повинен цю місцевість підіймати. Ні, бачу, не хочу виїжджати взагалі. Дивлячись по ситуації, звісно, але поки я планую залишатися в Україні. Дивіться, у нас план ще здати крок 1, потім бажано здати крок 2 і не вимерти. Да. А потім вже всі остальні плани. Потім вже Аріана Гранде, розумієте, і все інше. Планую залишатись. В плані розвиватися в Україні. Може діяльність наша може поширюватись у світі, де завгодно. В Україні. Так, звичайно, в рідній своїй державі. Дивитися, що буде. Якщо тут буде погано, то чому б не виїхати? Ми люди, ми можемо розвиватися і підтримувати свою країну навіть за кордоном, тут немає нічого такого. Я поки планував тут. А ви? Теж тут. Коли знімуть, я подивимось. В Україні, але щоб можна було пересуватися, щоб можна було побачити світ, звісно. Так, дом – це Україна. Бачу своє майбутнє тут, але я не виключаю момент того, що я можу виїхати, але я буду тут. Якщо вже залишились, то смисл виїжджати. Будете так допомагати відновлювати Україну? Звісно, відстроїмо.